Дитячий садочок «Синичка» – найстаріший у Заводському районі. На зустріч журналістам висипали дітлахи. Побачивши камери та фотоапарати, одразу ж почали позувати, махати долонями та усіляко намагались попасти в кадр. В цьому дитсадку відремонтували харчоблок. Як він виглядав раніше, ми можемо дізнатися лише зі спогадів завідуючої. Не ремонтувався з 37-го року. Можете собі уявити, що там було, розпочинаючи від фундаменту і закінчуючи дахом, все було поміняно, замінено, все обладнання було переплановано, перероблена вся система опалення, водопостачання, вентиляційна система. Тепер харчоблок відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам. Та проблемним в місті він був не один. Мало того, таких пищеблоков у нас десятки в этом году. Это наша была святая обязанность сделать. И мы работаем в этом направлении, выражаем убежденность в том, что для любой городской власти, какая бы ни была избрана, приоритетом останутся наши маленькие дети. Вот, а не какие-либо партийные интересы. А 132-й дитячий садок в Корабельному районі – один з найбільших. Раніше він мав невтішний статус проблемного, адже панельна будівля погано зберігала тепло. Тож взимку в просторих приміщеннях закладу було доволі холодно. Тепер стіни обшивають спеціальним ізоляційним матеріалом, а замінюють вікна на теплозберігаючі – металопластикові. На ці роботи з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. Наші батьки дуже задоволені тим, що дошкільний заклад змінив своє обличчя. Стало тепліше, набагато тепліше в кожній групі. Температура піднялася в кожній групі до 5-8 градусів. Тобто ми ж зараз прикрутили навіть опалення. Якщо в 132-му садку робота вже йде до свого завершення, то в 131-му, в Кульбакиному, виконана тільки половина запланованого. Але невдовзі ремонт завершать і тут. В 132-му садочку роботи виконано на 90%, і десь до кінця цього місяця вони вже будуть завершені повністю, а в 131-му садочку у нас перехідний тендер. Він розрахований на 2 роки – 2015-2016 рік. Зараз роботи виконані на 70%, ми маємо вже повністю один блок завершено, другий блок на 50%, і на наступний рік будуть ще передбачені кошти для завершення повністю того капітального ремонту, який було заплановано. Ще в 4 дитсадках Миколаєва міська влада планує зробити термосанацію за рахунок грантів за кіоським протоколом. Принаймні, управління освіти вже підготувало необхідні документи. Це дуже оправдано, особливо в віддільно стоящих всіх бюджетних учреждениях. Чому? Тому що в даному випадку відбувається дві речі. Відбувається економія бюджетних средств. Так, вона не немедленна. Она долгосрочна. Однако экономия бюджетных средств очень существенна. Если в одном детском саду удалось сэкономить более 200 тысяч гривен, то в общей сумме вот, 7 детских садов, которые планируется сделать, это уже, вы понимаете, это уже будет 1 400 000, 1,5 миллиона гривен. И это эти же средства, которые мы можем с вами использовать на развитие тех же детских садов, детской инфраструктуры и всего необходимого. Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.